Українська делегація у парламентській асамблеї Ради Європи просить відкликати доповідача з українського питання. Йдеться про іспанського депутата Хорді Шуклу, який разом з головою ПАРЄ Педро Аграмунтом минулого тижня літав до Сирії в компанії російських депутатів. Цим візитом Шукла знехтував принципи незаангажованості, вважають представники української делегації. Через візит до Сирії крісло захиталося і під головою ПАРЄ. До кінця цього тижня Аграмунт, ймовірно, піде у відставку. Как только он потерял доверие ассамблеи, это автоматически говорит о том, что он не может ее представлять, а, соответственно, ее членов и ее ценности. Поэтому мы ожидаем от господина Аграмунта подачи заявления в добровольном порядке. И я думаю, что соответствующие заявления, как минимум по вопросу, связанному с докладчиком по Украине, господина Шукла, мы тоже увидим.